Євробачення 2022 да. тут. Уже ми з Тимуром в паузі доволі цікаво поспілкувалися. Тимур знає дуже багато подробиць, але ж не тільки Тимур знає багато Само подробиць. Себе. Хоча для Тимура ця тема рідна. От уже організатори оголосили імена 27 учасників, які будуть брати участь в національному відборі. Я правильно кажу, і це лонг лист. Так зва лист було ну, зараз дізнаємося із перших уст, так? але насправді отримали там 280 з чимось заявок. З них обрали 27, Так, 27 – Це там серед них Аліна Паш, Лаут, Велбой, Репери Калуш, багато нових абсолютно імен, з якими ми теж зможемо познайомитися. Це такий лонг лист. І зараз з цих 27 мають обрати вісімку, яка вже і стане безпосередніми фіналістами національного відбору, який відбудеться 12 лютого. Це вже відома інформація. В центрі культури та мистецтв НАУ. і в в ефірі суспільного а -а. я пропоную зараз. Все ж таки а, долучити до нас на прямому зв'язочку Ярослава Лодигіна, члена правління національної суспільної телерадіокомпанії України, а генерального продюсера напрямку телебачення суспільного, який нам і розповість в першу чергу, як же обиратимось оцю вісімку. <гумірно> Добрий день всім. Добрий, Добрий день. Вісімку ми будемо обирати вже починаючи від сьогодні, і я думаю, що до кінця тижня ми вже її сформуємо. Її обиратиме оргкомітет, який я маю честь очолювати разом і на основі тих пропозицій, які будуть зроблені нашими партнерами з Friends Production, які є. Продюсерами телеверсії і національного відбору, ну от з 27 учасників довгого списку, майже майже всі вже встигли побувати на віртуальних або таких реальних прослуховуваннях. Ці відео будуть проаналізовані, обговорені, і ми сформуємо список з восьми учасників фіналу. Тобто ця вісімка обирається все ж таки внутрішнім відбором та суспільного. Правильно? Ну, іншого шляху у нас немає. Да, приблизно такий формат в цьому році. Є у Польщі, в Німеччині, в Ірландії, в Фінляндії, тобто тут Україна і суспільний мовник український не є чимось таким надто оригінальним. Ми йдемо тим шляхом, шляхом, який є практикою європейською. Ярослава, мене таке питання цікавить. Да. Хто буде ведучий нацвідбору цього разу? Це поки що секрет, mm? і так само ми на цьому тижні обговорюємо питання журі. Ведучих це питання от цього тижня. А, а, от, а, ну, а я, я думаю, що наступного тижня на спеціальній прес-конференції ми оголосимо там всі ці подробиці, які так цікавлять. і вас теж а ну, у мене можливо... питання, а, Іра. Можна я ну, так. запитаю, якщо ви про ведучих спитали, чи будуть на цьому концерті присутніми глядачі? Ну це можливо ж не секрет. <гум> це не секрет. Це не секрет. Ми запускаємо. Ага, трошечки в нас відео підвернули. Ага. Угу. Повторіть, будь ласка, тому що трошки випав, випав, випав зв'язок. Так, я перепрошую. Це угу. не секрет. Ми дуже скоро за, за, запускаємо продаж квитків на подію, яка відбудеться 12 лютого. Ем, я думаю, що це теж буде вже новиною найближчого часу, але отрапити можна буде. Я думаю, декілька сотень, можливо, 500-600 людей точно зможуть купити квитки, які поступлять в продаж вже дуже-дуже дуже скоро. А скільки коштуватимуть квитки? Дорого буде прийти на Євробачення на українське? на відбір. І тут відео загальмувало <с вже остаточно. Я вже можна було тисячу використати з є підтримки. Ярославе, скільки квитки коштуватимуть? Можна? Можна, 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 на жаль, не так. такий нестабільний зв'язок, зв але ми що... почули найголовніше, що. А... В принципі, це ж ви можете за через є підтримку придбати квиточок на театральні події, концертні події. А це якраз такий концертна подія. Тому так. в принципі, ось вам ще один варіант, як витратити. витрати будуть ведучих, поки що не називають, Я... і буде вісім. 8... Будемо чекати. 8... Да, ми 10... ну, швиденько 10... нагадаємо, чому в Турині відбувається цьогорічний фінал. Тому що якраз таки а, минулого року на Євробаченні перемогла італійська група Моноскін, можемо побачити їх, пригадати, як ці а, хлопці та дівчата. Який вигляд мають так? Вони тріумфували. А наші гої посіли в результаті п'яте місце. Так і італійці повернули Євробачення після шаленої перерви в понад там тридцять майже 40 років, так до Італії. І був конкурс серед усіх міст італійських, і саме Турин отримав право стати столицею Євробачення 2022 у травні цього року.